Ну, а ти? Даруй. Якби міг досягти чого бажаєш, чого завгодно, що б обрав? Я мрію долучитись до чогось вагомого. Це рівень, класно сказано. Що долає час, що має сенс того, що так важливіше за життя. Так. Так хочуть зірки. Я сама зірка. Якби я розбагатіла, я б витрачала гроші тільки на веселощі, чесно, а не на якісь нудотні податки. Хай би для всіх на світі була вічна вечірка. Коли я тільки приїхав у Лос-Анджелес, скрізь на дверях писали «Жодних акторів, жодних собак». Я змінив це. Ну що, готові до чогось новенького? Вау! Синій такий, що жах. Одне я точно знаю. Треба знайти нову кіномову. Треба впіймати мрії і увічнити на плівці, щоб кожен збагнув. Еврика! Я не самотній. Я втрапила у халепу. Треба забиратись, негайно! Те, що я роблю, важливе. Ви думали, що потрібні цьому місту? Воно вас переросло. Перекло! Нелі! За що, блядь? Це найчарівніше місце на світі. А ну що? Може, чари хріноголові? Хто хоче побачити мій махач зі змією? Бляха, я!